суд продовжує міру запобіжного заходу для Тетяни Літвінової. Нагадаю, жінку обвинувачують у вбивстві колишнього чоловіка Сергія Літвінова. Відразу після вчиненого 23-річна жінка виїхала у Єгипет. Коли її екстрадували в Україну в липні цьогоріч, виявилося, що Тетяна вагітна. У вересні вона народила сина і знову повернулася у СІЗО. Міру запобіжного заходу для обвинуваченої суд продовжив. Що дії вказаного запобіжного заходу слід продовжити на строк 2 місяці. Оскільки жоден із більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбачених пунктами 1.3.4 частини 1 статті 177 КПК України, а саме запобігання спробам переховуватися від органів досудового розслідування та або суду, оскільки під час здійснення досудового розслідування Літвінова перебувала в міжнародному розшуку, запобігання спробам незаконно впливати на ще недопитаних судом потерпілу та свідків обвинувачення. Допитати Тетяну суд не зміг, вона послалася на погане самопочуття. Від коментарів вона та її адвокат відмовляються. Що з вами відбувається? Погано. Вона не здатна говорити, зараз не може перебувати. Вона не може. Прошу зупинити зараз розгляд. Учасники судового провадження, якщо будете так себе поводити в залі судового засідання, суд буде ухвалювати рішення про закрите судове засідання. Рідні та знайомі загиблого Сергія Літвінова хочуть, аби жінку посадили за грати довічно. У Тетяни та Сергія є 2 спільних дітей, яких зараз виховують друзі сім'ї. За словами сусідів, Сергій був хорошим батьком. А Сергій, кстати, був хоча були вони розведені, дуже заботливий батько. Він приходив завжди, приносив гроші, ухажував за дітьми. І потрібно дати должне, він хороший. Вона не повинна бути матір'ю, кинула дітей. От. Була сина, вона один той син, скільки років дітей в мене не було. Батько за нею теж пішов. Він не міг видержати той батько, це все перенести. Викинувся з 5-го етажа. Мати загиблого підозрює, що Тетяна пішла на цей злочин заради матеріальної вигоди. Адже незадовго до трагедії Сергій продав все своє майно, аби викупити перукарню. Все почистило. Скільки грошей було? Ну, ми точно не знаємо. Я знаю, що хата 23 тисячі і машина. 16 чи скільки років? 16. Наступне судове засідання відбудеться 30 листопада о 14:30.